тепер розглянемо нашу мету, таку глобальну мету, до якої ми прямуємо усі ці лекції, які в нас залишилися. Сформулюємо поняття нижньої границі складності та поняття оптимального за складністю алгоритму. Ну, слово оптимально, воно у вас повинно викликати певні позитивні коннотації. Якщо воно оптимально, то і добре, так? Тому саме до цього ми будемо намагатися якось прийти. Так, визначення. У нас функція f від n зветься нижньою границею складності для алгоритмів з класу A. Замість часової складності можна розглядати просторову. Складність – це чотири різні випадки. Так. Я зараз зосереджую знов-таки на складності в найгіршому випадку, але ви повинні розуміти, що це все переноситься на інші види складності. От. Навіщо нам ці нижні границі? Ну, якщо ви знаєте, що ваш алгоритм зробить не менше за 100 n операцій, то немає сенсу шукати алгоритм, який працює швидше. Тобто вам ця функція f від n дає непокращувану оцінку для складності. Ви не можете створити алгоритм, який працює швидше, бо це фізично неможливо. Ну і власне, давайте. Приклади, бо на прикладах знов-таки все більш зрозуміло. Перше. Ну, пошук мінімального елемента у довільному масиві. Чому важливо уточнення у довільному масиві? Тому що якщо у вас, наприклад, пошук мінімального елементу в відсортованому масиві, то там це робиться за одну операцію, так? Взяти перший елемент. У довільному масиві треба проглянути усі елементи. І для того, щоб відкинути елемент, сказати, що він не є максимальним, а мінімальним, вибачте, так? Його потрібно з чимось порівняти, з якимось іншим елементом. І ну, встановити, що він більший. Так? Тобто відкидання елемента, як не кандидата в мінімальні, потребує щонайменше одного порівняння. Вам потрібно відкинути щонайменше n-1 елемент, щоб залишився один, який буде мінімальним. Відповідно, який би у вас не був алгоритм, побудований на основі порівнянь елементів, для пошуку мінімального елементу він повинен зробити щонайменше n-1 порівняння. В незалежності від його структури. Да? Так само, якщо у вас пошук максимального елементу масиву. Ну, ті ж самі міркування. Щоб відкинути елемент, треба його порівняти з якимось іншим елементом, встановити, що він менше. Тоді ви його відкинете. А от якщо, скажімо, задача пошуку одночасно мінімального і максимального елементу, то там вже суттєво складніше.
буде складність обмежувати знизу. Так, щоб вас не обманути. Буде оцінка не 2n, як сума цих двох оцінок, так? Буде оцінка 3n надто. Ну, чому саме така оцінка? Тому що для того, щоб шукати одночасно мінімальний і максимальний, так? У вас є два маркери, один вказаний мінімальний, інший на максимальний. Обираєте два елементи, порівнюєте їх між собою, і менше порівнюєте з мінімальним, а більше з максимальним. Бо навпаки, немає сенсу порівнювати. Тому замість чотирьох порівнянь ви робите три. Ось. Але формальне доведення з цієї оцінки, воно складне. От якщо ось тут я це вимовив два речення і оцінку довів, то ось це доводити вже доволі важко. Скажіть, чи можна випадати? Так. А лінійний поїзд простий, у нього оцінка така сама? Ага. А що це так? А? А що це так? Ну, нам повезло. То пощастило. Просто, ну, коли ми шукаємо мінімальний елемент, ми не тільки знаходимо якийсь елемент, ми ще маємо ще врахувати ці порівняння, а в лінійному поїзді ми просто сразу... Чому? Ти береш елемент і порівнюєш його з наступним, так? А вибір елементу, типа? Вважається несуттєво. Ну, вибір елементу — це в тебе є вказівник, який вказує на номер масиву, так? Ну, номер елементу в масиві. То ти не робиш з цими елементами якоїсь певної операції. Так? Це просто маніпуляція з пам'яттю. Маса у задачах на сортування, я це, здається, казав минулого разу, є складна операція порівняння, тому що ваші об'єкти можуть бути складними об'єктами, порівняння їх — це складна процедура. Так? І є операція обміну значень, тобто ну, копіювання з одного місця в пам'яті в інше, тому що знов-таки це може бути складний об'єкт, і його копіювання вимагає певних додаткових операцій. Так? Ну, там, важкі класи, 150 полів, 200 методів. Ось, воно все повинно там, коректно переписати з одного з однієї змінної речі. Але ну, не завжди це так. Іноді обмін значеннями — це просто обмін вказівників. Але якщо у вашій Java немає вказівників, ну, то там це буде проблема, там спеціальні функції, як копіювати об'єкти. Ось. Так. Да? Добре. Піднесення до степеня за допомогою множень. Множень. Піднесення до квадрату ми також вважаємо множення. Дивіться, у вас є певне число А, треба з нього зробити елемент А у степені Т. На початку у вас є лише число А. Ну і одиничка, яка наперед визначена константа. Там десь середина, так? У вас є А в степені якийсь М1, А в степені якийсь М2 і А в степені якийсь там МТ. І ви можете або перемножити два числа з цими степенями, або піднести якесь цю число до квадрату. Відповідно, у вас максимальний серед доступних степенів може лише подвоїтися. Не більше, ніж подвоюється. Тобто, якщо ви взяли максимальну степінь, піднесли його до квадрату, то він подвоївся. Якщо ви його помножили на щось менше, так, ну, там, буде сума цих m, це буде менше, ніж 2 максимум. Ось. А наприкінці, вам треба одержати А в степені М серед цього всього проміжного обчислення. Ну, відповідно, скільки кроків ви повинні зробити щонайменше?
Оскільки ну, у вас ви починаєте з одинички, на кожному кроці степінь не більш ніж подвоюється, і треба одержати N. Оцінюється найближчим степенем двійки до вашого числа m. Чому? Бо за меншу кількість кроків ви не набіжете до такої степені. Так? У вас ці степені будуть строго менші за m. Вони будуть менші за 2 в степені відповідно логарифму. Ось. Які менші за 2 в степені? Ось. Які менші за 2 в це число. Ось. Тому як би ви не будували піднесення до степені за допомогою множення? А знову-таки, схема Горнера – це не єдиний варіант. Він просто найбільш простий з тих, що є. Ось. У вас все одно, щонайменше, ось таку кількість кроків вам потрібно буде зробити. У схемі Горнера в середньому буде 1,5 логарифми. Так, в найгіршому випадку 2 логарифми. Адитивними ланцюгами та віконними методами можна ці константи покращувати, але все одно це буде одиниця плюс епсилон. Де епсилон якась, ну, не нульова величина, так? От. Точне значення, до речі, невідомо, наскільки я пам'ятаю. Побудова ну, оптимального алгоритму піднесення до степені, який досягає цієї межі, ну це, взагалі кажучи, непоповна задача. Щось таке. Ось. Ням? Ось. Але дивіться, оці оцінки, вони одержуються ну, міркуваннями, які не залежать від структури алгоритму. У нас є лише певні обмеження, так? Тобто тут піднесення до степені лише за рахунок множень чисел. Так? Там пошук мінімального лише за рахунок порівнянь. Тобто ці оцінки можуть бути покращені лише в одному випадку, коли ви дозволяєте інші ресурси. Ось. Ну то треба взагалі усі ці міркування перемірковувати. Ну і одержувати щось інше. Так, що в мене ще є? О! Знову повернемося. Задача сортування масиву, використовуючи лише операції порівняння та обмін елементів між собою. Так. Для того, щоб розглянути роботу таких алгоритмів, ви на кожному кроці будете щось між собою порівнювати, так? Ось. І можливо щось міняти. Можна побудувати дерево, яке дозволяє обробити будь-яку перестановку, яка вам йде на вході, яку вам треба потім переставити у порядку зростання. І дерево буде виглядати, ну, скажімо, якось так. Ну, спочатку ви порівнювати елементи А1 і А2. Якщо А1 менше, то у вас тут буде... Ну, тобто ви точно знаєте, що елементи будуть розташовані ось в такому порядку. Так? Якщо більше, то буде ось в такому порядку. Так. Далі, в залежності від того, що вам потрібно, тут можете порівнювати якісь інші елементи. Ну, скажімо, тут можете порівнювати А1 з А3, а тут можете порівнювати А2 з А3. Так? Ось. І це вам знову дасть певні варіанти. Так? Тобто воно буде сюди, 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 сюди. Ось. На кожному кроці ви одержуєте певну інформацію про взаємне розташування елементів, так? І воно вам дозволяє їх розставляти між собою в певному порядку. Наприкінці у вас оці листи цього дерева, це будуть певні перестановки елементів А1, 2, Е між собою. Щоб це будуть усі, ну, усі можливі перестановки, які є. Дерево не обов'язково, ну, тобто воно може завершуватись десь тут, наприклад, коли ви точно встановите. Ну, скажімо, якщо у вас три елементи, так, ви знаєте, що А2 менше за А1, порівнюєте А2 з А3,
Якщо А3 менше, то ви точно знаєте, що це буде А3, А2, А1. Так. А якщо А3 більше, то у вас є два варіанти, тому там буде гілки, ну, ці ланцюги там ще на один крок більше. Так. Тобто дерево не збалансоване виходить. Ось. Але це буде бінарне дерево. Так. О, складність сортування — це буде кількість ребер на ланцюгу від початкового стану до тієї перестановки, яку вам дали на вході. Так. То складність — це дорівнює максимальній висоті цього дерева. Бачите, це складність у найгіршому випадку. Так? Ну, висота дерева — це є максимальна довжина шляху від кореня до листа. Так, тут писати, що максимальна висота некоректна, але сподіваюся, вони зрозуміли. У вас різних листів в цьому дереві n факторіал. Так, це кількість усіх можливих перестановок між собою. Ось. Ну і відповідно, як пов'язана висота дерева бінарного і кількість його листів. У вас дерево висоти H не може бути більше за 2 в степені H листів. Так? І от вам потрібно, щоб ця кількість листів була більше за кількість усіх можливих перестановок. Ну, більше, не менше. Так? Звідси ми маємо ще 2 в степені складність. Обов'язково повинно бути більше за n факторіал. Бо якщо цього не буде, то ви не усі можливі перестановки розглянете. У вас просто не вистачить інформації, щоб встановити взаємний порядок елементів між собою. Ось. Ну і відповідно маємо нижню оцінку складності для будь-якого алгоритму сортування за рахунок порівнянь та обмінів ось такого виду. І якщо застосувати Стірлінга, ну, там можна, наприклад, таку оцінку побудувати. N логарифм n мінус 2. Логарифм другого, відповідно. Насправді, за Стірлінгом там страшніша оцінка, але ми її можемо спростити до такого виразу. Ось, відповідно, коли далі ми будемо розглядати алгоритми сортування, то там ось ці оцінки, ну, в середньому чи в найгіршому випадку, це завжди n логарифм n плюс щось. Плюс додатня певна константа або функція від n. І ми можемо стверджувати, що, наприклад, алгоритм, що має асимптотичну складність 1/2 n логарифм n, його взагалі, кажучи, не існує, тому що це порушує цю нижню межу. Так. Тобто можна покращувати ось цей довісок. Ну, тут, бачите, у нас відсуповід'ємна частина, можна там щось. От тут щось можна покращувати, так? Асимптотично щось покращувати. Ну, не вийде. Тобто константа при логарифм n завжди буде більше для лінії от 1/1. Да. Ось. Ну, і відповідно, розглянувши всі ці приклади, зрозумівши, що у нас не всі алгоритми однаково корисні, можемо тепер сформулювати що таке для нас оптимальний алгоритм. Так, алгоритм А з класу А є оптимальним за складністю. Якщо його складність є нижньою границею для всіх інших алгоритмів цього класу.
то у вас є нижнє обмеження на кількість операцій, які ви робите. Якщо є алгоритм, який виконує от саме стільки операцій, ну то він оптимальний. Найкраще ви зробити не можете. Так. От. Але знов таки часто для нас точне визначення кількості операцій це дуже складна задача і неефективна з точки зору практики. У вас це не цікаво. Тому можна розглянути асимптотичну нижню границю. Кажемо, що FF є асимптотична нижня границя. Для алгоритмів класу А. Якщо для будь-якого алгоритму, складність алгоритму є омега великим від FN. Тобто FN асимптотично знизу обмежує складність алгоритму. Так? Не точна оцінка, а асимптотична. Тобто плюс-мінус певна похибка, яка вкладається в обмеження константи. Ну і відповідно визначається асимптотично оптимальне за складністю алгоритму. Так? Я просто напишу, а ви... Це такий алгоритм з класу А, складність якого є асимптотичною нижньою границею для всіх інших алгоритмів. Відповідно, наша мета, коли ми розв'язуємо певну задачу, це знайти оптимальний алгоритм її розв'язання. Тобто алгоритм, який витрачає найменшу можливу кількість операцій. І ось тут нас чекає гірке розчарування. Не завжди оптимальні алгоритми взагалі кажуть існують. Якщо у вас є алгоритм А, який складається, ну, клас алгоритмів А, який складається з двох алгоритмів А1 і А2, і складність першого алгоритму обчислюється за ось такою хитрою формулою. Все. А складність другого алгоритму за ось такою формулою. Перший алгоритм на входах непарної довжини нічого не робить, а другий на входах непарної довжини нічого не робить. То в цьому класі алгоритмів немає оптимального алгоритму. Тому що жоден з алгоритмів, точніше складність жодного з алгоритмів, не буде нижньою границею для іншого. Бо вони ведуть себе як це. Це треба пам'ятати, що не завжди у вас існують оптимальні алгоритми. Навіть якщо у вас є чітка нижня границя складності. Ось. Так, давайте це напишемо. Ось. Але, ну, знов таки, якщо у вас є нижня границя, то до неї можна прямувати. Будувати все краще і краще алгоритми, поліпшувати константи, поліпшувати накладні витрати. І що з цього одержувати? Ням? Добре. Леонід?